Доброго дня, доброго ранку, шановні колеги. Мені звичайно приємно бути присутнім на цій конференції. Це зустріч, яка, я думаю, що буде мати дуже якісні дискусії на тих панелах і темах, які сьогодні були оголошені. Я вважаю, що порядок денний є надзвичайно цікавим, спікери теж. І пріоритети, які були розставлені, є дуже, дуже необхідними для обговорення, для висновків. Я взагалі вважаю, що саме головне, що нам потрібно зробити, це не помилитись з діагнозом, де ми сьогодні знаходимося, да, зробити вірну діагностику. І що потрібно робити далі. А насправді, Томаш говорив про блоки реформ, і ми бачимо, що порядок денний реформ в нашій країні є надзвичайно широким. Це говорить тільки про єдине. Ми є країною, яка має достатньо серйозну проблему, яка полягає в першу чергу в інституційній слабкості. Влада професійно не настільки сильна і інституціональна в тому числі, щоб адекватно реагувати на ті виклики, які є сьогодні. Буквально на минулому тижні була дуже визначальна подія, а був український тиждень, вперше за всю історію наших стосунків з Європейським Союзом, український тиждень в Європейському парламенті. А була дуже велика представницька делегація українських колег. А ми зустрічались з найвищим керівництвом Європарламенту, ми зустрічались з лідерами політичних груп, ми зустрічались з Єврокомісією, єврокомісарами, обговорювали порядок денний наших взаємних стосунків. І ви знаєте, що саме головне, що я відчув? Наші партнери, розуміючи те, що певний ряд рішень було ухвалено Верховної Ради, говорять про те, що рішення потрібно не тільки приймати, їх треба виконувати. Треба якісно впроваджувати ті рішення, які були ухвалені. І насправді хочу підкреслити, що це відчуття наших іноземних партнерів співпадає з відчуттям суспільства, да, я думаю, і кожного з тут присутніх. Оскільки кожен розуміє, що від прийняття рішення до реалізації і до результату є той шлях, який ми маємо подолати. Тому насправді інституційна слабкість – це виклик номер один. Це системи, які неадекватно реагують, вони породжують всі кризові явища, які в нашій є країні. І насправді сьогодні ми маємо кризу державного управління, я з цим абсолютно погоджуюсь з одного боку, а з іншого боку кризу довіри до влади. Тому що довіра завойовується не лозунгами, а реальними справами і реальним результатом. Насправді дещо зроблено. В декількох сферах можливо сказати, що є певний прогрес і успіх. Тут була названа Національна поліція. Тут можливо сказати про фінансову децентралізацію, яка вже запроваджена, її поки що важко відчути, але процес відбувся. І це означає, що ми на місцях маємо додаткові інвестиційні ресурси, які можемо направляти на вирішення самих нагальних проблем в нашому суспільстві. Але є ряд тем, які сьогодні абсолютно не вирішені. І більше того, після Революції Гідності ми всі хотіли, щоб життя змінювалося. Але об'єктивно потрібно сказати, що спільного бачення, яким чином нам іти, не було. І це є абсолютно об'єктивно. За ці два роки ми не сформулювали спільну ідею, навколо якої ми могли б об'єднатися. І зрозуміло, що спільна ідея – це те, що може нас всіх об'єднати, в тому числі і політичні сили. І коли ми говоримо про те, що ми сьогодні зайшли в кризу довіри, в кризу політичну, то я її розглядаю як чергову можливість проаналізувати, що було зроблено за два роки, де ми сьогодні знаходимося, які найсерйозніші виклики ми маємо, як нам потрібно побудувати нову судову систему і як швидко це треба зробити. Яким чином нам треба реагувати на виклики, пов'язані з корупцією, яка є в нашій державі. Що для цього потрібно зробити. І це мають бути дуже конкретні кроки, які мають на себе взяти політики, зрілі, і мають взяти на себе уряд. Тому саме головне, що ми маємо зробити сьогодні, це сформулювати дуже чіткий план дій, що конкретно ми будемо робити в тих чи інших сферах. І декілька прикладів я зможу навести в цьому питанні. Хотів би сказати і про державну політику в сфері державних інвестицій. Ви знаєте, ми прийняли достатньо складний державний бюджет на 2016 рік, і сьогодні ми працюємо над його аналізом. І можу вам сказати, що ми бачимо вже сьогодні там ряд проблем, які пов'язані з тим, що одним із якісних фінансових інструментів має бути державна інвестиція. Але коли ми бачимо, що в бюджет країни закладаються ресурси, які будуть направлені на об'єкти, які мають ступінь готовності 5-7%, ми розуміємо, що це і є
неправильне з одного боку інвестування держави. Ми ніколи ці об'єкти не побудуємо. А з іншого боку, це є та корупція, яка буде вимивати державні кошти з державного бюджету і робити все для того, щоб цей корупційний чинник завжди був. Я можу торкнути сьогодні багатьох сфер нашого життя. Ми будемо говорити про економіку. Я глибоко вірю у те, що кожен із вас сьогодні готовий далі інвестувати в нашу державу. Але чого хотіли б сьогодні інвестори? Вони хочуть зрозумілості правил гри, вони хочуть справедливості, вони хочуть прогнозованості в державній політиці. І сьогодні держава має це запропонувати. Саме сьогодні. Не потрібно багато розмовляти про те, яким буде завтра майбутнє. Потрібно говорити про те, що нас сьогодні може об'єднати. Яка буде податкова система? Чи будуть подалі з вас брати хабарі на митниці чи ні? Чи у нас залишиться сірий імпорт і чорна контрабанда? Або ми це припинимо? А я вважаю, що це абсолютно реально зробити. Але для цього має бути дуже чітка політична воля, дуже чіткі зобов'язання. Чи будете ви потерпати від того, що приходить до вас перевіряючий, нараховує вам мільйонні, десятки мільйонні штрафи, він потім уходить і не несе за це жодної відповідальності? Насправді, ми багато речей прийняли в законах, які пов'язані з боротьбою з корупцією. В тому числі і відповідальністю. Сьогодні відкриті, завдячуючи рішенням Верховної Ради України, всі реєстри, де можливо подивитися, чим володіють сьогодні українські чиновники. Ми запровадили ряд нових інституцій, які мають сьогодні все законодавче поле для ефективної боротьби з корупцією. Врешті-решт, тут було сказано і про те, що ми маємо достатньо слабку державну службу. Насправді, ми ухвалили закон про нову державну службу, який покликаний за декілька років привести на службу якісно нові кадри. Але насправді цей закон вступає в дію з 1 травня 2016 року. А я запитаю, чи ми готові сьогодні на рівні виконавчої влади запроваджувати цей закон? Ні. І я розумію, що це ще буде одна проблема, яку нам потрібно буде вирішувати. А з точки зору тих рішень, які мав би прийняти уряд, з тих рішень, які необхідні для відповідного впровадження. Я переконаний у тому, що кожен із вас і все суспільство хотіло би бачити прозору владу, але насправді тільки це бажання дуже мало. Тому потрібно далі проводити дерегуляцію, потрібно далі робити все для того, щоб делегувати більше функцій на місця, проводити фінансову децентралізацію. І я вірю в тому, що ці всі ресурси, всі ці інвестиції будуть працювати на відродження національної економіки. Ми говоримо багато про реформи, але я хотів би підкреслити одну річ. Я вважаю, що перше, що має робити Україна, це не тільки отримувати зовнішні кошти для підтримки макрофінансової стабільності. Ми не тільки маємо підвищувати тарифи і зменшувати доходи українців. Ми маємо виконувати всі взяті на себе зобов'язання перед міжнародними фінансовими організаціями, з одного боку, але ми маємо відроджувати національну економіку. Я думаю, що кожен присутній тут не зможе дати відповідь, яку модель економіки Україна сьогодні будує. Насправді і мені буде важко, тому що насправді внятної відповіді від уряду України, яку модель економіки ми будуємо, досі українське суспільство не має. Ми не розуміємо ті точки зростання, які нам будуть пропонувати виконавча влада, як локомотив, який буде витягувати всі інші проблеми, які сьогодні є. Без відродження економіки, без економічного зростання, без створення додаткової вартості на території України, а не підтримки експортного потенціалу сировинного, ми нічого не зможемо побудувати. Ми не зможемо виконувати соціальний контракт перед людьми, ми не зможемо давати відродження нашої держави. Хоча для цього ми маємо все, абсолютно все. Тому я вважаю, що сьогоднішня криза політична має бути тим інструментом, який відповідальні політики використають для повної, зрозумілої, чіткої візії, якою буде Україна не через 10 років, а сьогодні і зараз. Яку модель економіки національної ми будуємо? Що нам потрібно зробити для того, щоб реальна боротьба з корупцією мала свій результат? Я пам'ятаю, на одному із засідань уряду неформального один із міністрів встав і сказав, що для того, щоб національна економіка почала відроджуватись, потрібно посадити 100 корупціонерів. Я з ним згоден. Але їх потрібно посадити. Не треба постійно боротися тільки з корупцією, як з явищем. Це наслідок.
треба з одного боку змінювати систему, а з іншого, той, хто вимагає з бізнесу гроші, той, хто постійно живе на доходах, які є абсолютно тіньовими, має бути покараний. І це весь цей інструмент сьогодні є. В чому у нас є проблема? У нас є проблема в судовій системі. Тому що якщо хабарника 150 тисяч доларів хабарем беруть, в суді йому дають заставу, він виходить і гуляє, може ще й на роботу вийти. Це парадоксально. Але насправді, я ще раз наголошую, реформа судової влади, підсилення, якщо потрібно, інструментарія антикорупційного, чітке розуміння моделі економіки і точок зростання, прогнозованість податкової політики. Я вважаю, що змінювати правила податкові перед початком нового бюджетного року є абсолютно неприйнятним. Тому будь-які зміни, які ми з вами формуємо, мають бути сталими. 3-5 років ніхто не має втручатись в систему. Нам треба не тільки змінювати ставки, нам треба забирати недолугості і маразм, який є у нас в системі адміністрування. Треба підвищувати відповідальність тих, хто вважає своїм обов'язком аналізувати, хто скільки наклав штрафів і хто скільки стягнув штрафів. Треба розуміти, скільки заплатили бізнес з податків з того, що він заробив. Треба негайно впроваджувати з 1 травня систему нової державної служби, по прикладу поліції. Зрозуміло, що є багато чиновників, які хочуть працювати сьогодні у владі, їм потрібно дати цю можливість. Треба впроваджувати подальшу децентралізацію влади. На місцях є багато проблем, в тому числі і створенням нових робочих місць. Ви правду сказали про те, що я був мером Вінниці 8 років. Але ви знаєте, що завжди бракувало ресурсу для того, щоб зробити якісну інфраструктуру для бізнесу. Для того, щоб ми могли завжди, я завжди говорив про те, що ми не можемо змінити процедури, які визначила держава. Але на місці ми можемо зробити так, щоб той, хто інвестує в Вінницю, не відчував цих процедур, тому що це було наше завдання. Завдання полягало у тому, що ваша справа – будуйте бізнес, створюйте робочі місця, наше завдання – все, що для цього потрібно, для вас організувати. До речі, Dragon Capital був інвестором і залишається, по-моєму, в моєму рідному місті в одному із підприємств. Завдань надзвичайно багато, але я волів би, щоб сьогодні цей план дій насправді об'єднав українських політиків. Ми під це переформатували коаліцію, ми під це переформатували уряд. В уряд прийшли люди, які візьмуть на себе відповідальність за чітке виконання плану дій, який буде зрозумілий суспільству, який буде зрозумілий міністрам, який буде зрозумілий бізнесу. І врешті-решт ми зможемо вирвати країну з тієї пастки, в якій вона сьогодні знаходиться. У нас все для цього є. І я би дуже хотів, щоб кожен із вас під час будь-якої дискусії говорив про власні успіхи, успіхи власного бізнесу і стабільність ваших власних інвестицій. Я бажаю вам гарної роботи, я бажаю гарних дискусій і гарних пропозицій до влади, які, я переконаний у тому, вона має почути. Дякую за вашу увагу. Спасибо большое за выступление. Я вот продолжу по-русски, поэтому, пожалуйста, оставьте наушники. Я всегда говорю, что... Можно на украинском. Можно. Я всегда говорю, что у Украины нету проблем с русским языком. У Украины есть проблемы с русскими танками и с русской армией. Да. Это правда. Согласен. Позвольте задать вопрос, который лежит сейчас, наверное, у всех инвесторов в первую очередь на уму. Украина сейчас последний транш от МВФ получила в августе прошлого года. Прошло уже больше 6 месяцев, и программа задерживается. По оригинальному плану Украина должна была получить 4 транша в прошлом году, получила 2. В этом году опять запланированы 4 транша, но уже заканчивается первый квартал, и мы пока к третьему траншу, к первому в этом году, особо не приблизились. Ну, или выполнено большинство условий, может, 99%. Представитель МВФ нам может сказать чуть-чуть больше в следующих панелях, Жером, ваше
Но основной проблемой остается политическая нестабильность. Как вы сказали, сейчас имеем политический кризис. Все ожидали, что после муниципальных выборов в октябре прошлого года коалиция из там, 4 или 5 партий опять соберется. Будет переформатирован, возможно, кабинет министров. И с новой энергией реформы опять ускорятся. И вот та макроэкономическая стабильность, которая получилось достичь на протяжении прошлого года благодаря стараниям украинской власти и поддержке внешних кредиторов, в том числе МВФ, что эта макростабилизация продолжится и позволит нам, инвесторам, более длинное планирование, инвестиции, дальше стабилизирует валюту. Сейчас вот этот промежуток, он опять очень длинный, он напоминает то, что было год назад, когда тоже Украина получила последний транш летом 2014 года, потом были парламентские выборы, длинное формирование коалиции, длинное формирование правительства. И у нас в феврале 2015 года была огромная волатильность валюты. Это очень плохо отразилось на банковском секторе. Сейчас ситуация немножко другая, резервы все-таки Центробанка в 2,5 раза выше. Но мы начинаем немножко переживать, что если вот эта политическая нестабильность будет затягиваться, то могут возникнуть опять проблемы. Как вы вот эту проблему видите, что касается сотрудничества с МВФ, и Дякую. Какие у вас есть надежды и планирования, когда мы можем ожидать, что вот эта коалиция опять создастся, какое переформатирование правительства вы ожидаете, какое-то частичное или полное? Дякую. Насправді, я вважаю, що співпраця з МВФ має бути одним із важливих пріоритетів. І насправді, я вважаю, що співпраця з МВФ має бути побудована як робота годинника. Всі зобов'язання, які бере Україна, і це ключове питання, мають бути виконані вчасно і в повному обсязі. Все те, що досягли домовленості на переговорах, має виконуватись. Насправді, якщо ви знаєте, Верховна Рада України не є стороною в переговорному процесі з Міжнародним валютним фондом. Але хочу підкреслити, що і в моїй діяльності як голови Верховної Ради, і моїх колег народних депутатів, це питання завжди є одним із самих важливих пріоритетів. І я думаю, що представник Міжнародного валютного фонду це підтвердить, що з боку Верховної Ради і голови Верховної Ради завжди є повне розуміння важливості і необхідності вчасного прийняття цих рішень. Але хочу підкреслити, що іноді ми отримуємо в парламент рішення супроводжуючим документом, що це виконання з МВФ, які перебільшують навіть ті домовленості, які були. Тому дуже важливо нам, щоб план дій МВФ з одного боку виконувався, і це є пріоритет, а з іншого боку не давати уряду зловживати МВФом, безвізовим режимом для протягування тих чи інших неефективних, недосконалих рішень. Третя позиція. Не можна вносити в парламент рішення, які потрібно сьогодні прийняти на вчора. Законодавчий процес має бути дотримано. І ви бачите, напевно, те, що іноді, а можливо і часто, я беру на себе персональну відповідальність, розуміючи всі ризики прийняття або неприйняття того чи іншого рішення, і швидко, спільно з колегами народними депутатами, лідерами фракцій, приймаємо рішення. Дискусію, обговорення законів не потрібно відкладати на інший план. Тому що дискусія може тільки покращити ті чи інші законодавства. Що стосується, я би хотів декілька слів сказати і по подальшим діям. Я розглядаю як підтримку Міжнародного валютного фонду. Це підтримка України, яка має бути відпрацьована на всі 100%. Ефективно. Мова йде про те, що, знаєте, як ліки для пацієнта. Якщо пацієнт хворий, йому дають ліки, і завжди лікар констатує, пацієнт адекватно реагує на ці ліки чи ні. Те ж саме позиція і по Україні. Ми отримуємо транші, ми отримуємо кошти, які дозволяють нам підтримувати макрофінансову стабільність, але я завжди говорю, що це годинник пісочний. Ми ще виграли час на того, щоб робити структурні, системні реформи, відроджувати національну економіку, робити все для того, щоб бюджет наповнювався, а не навпаки.
таким чином ми можемо формувати подальшу нашу стратегію державного розвитку. Тому дуже важливо, щоб питання співпраці з Міжнародним валютним фондом і внутрішні реформи, внутрішні процеси, внутрішні перетворення, вони були, кореспондувалися між собою. Це надзвичайно важливо. Що стосується моїх прогнозів. Я ще місяць назад сказав про те, що, а можливо вже і більше, що, про те, що ми заходимо в глибоку політичну кризу. Я вважаю, що це є урядова криза. А коли уряд своїми діями втратив взаємозв'язок з коаліцією і з парламентом. Причиною цьому є декілька факторів. В тому числі і ті речі, про які я сьогодні сказав. Немає дискусії, немає діалогу, немає спільної відповідальності, і це є проблема. А іноді як рішення, які вносить уряд, не всі, безумовно, а мають дуже низьку якість, і це відповідним чином отримує негативну реакцію. Сьогодні потрібно діяти дуже швидко. У нас немає часу на те, щоб дуже довго про це говорити. Я наголошую на тому, має бути чіткий план дій з чіткими відповідями. Навколо цього плану я вважаю, що коаліція «Європейська Україна» або майже всі фракції коаліції готові об'єднатися і відповідним чином взяти на себе відповідальність. Далі переформувати уряд. Я вважаю, що в даному уряді є міністри, які зарекомендували себе достатньо професійно, і я би волів, щоб вони продовжили цю роботу, я говорю як голова Верховної Ради України. А насправді є провальні напрямки, абсолютно провальні, які потрібно, менеджмент яких потрібно змінювати, визначати чітко пріоритети. Я можу сказати, наприклад, про питання охорони здоров'я. За декілька років, більше ніж за рік, не презентовано суспільству моделі охорони здоров'я, яка є ключовою системою в життєдіяльності будь-якої людини, країни. І тут потребують дуже серйозних змін. Тому я вважаю, що часу у нас є обмаль, і адекватність влади, в тому числі, має бути вимірена і швидкістю прийняття якісних рішень. А що ви думаєте по вопросу технократичного правительства или какой-то микс між політиками і технократами, какой видите, или только політики, какой оптимальний варіант ви видите для продвиження вот тих вопросов, которые ви назвали? Ну, якщо відверто, то я не зовсім розумію дискусію технократичний уряд і політичний уряд. Я все ж таки вважав би, що дискусія була би коректною, уряд, який працює на результат, або уряд, який працює на процес. Якщо уряд, який працює на процес, от уявіть, ми дуже часто за останній період мали тільки два вибори. Вибір перший – прийняти погане рішення, і вибір другий – ще гірше. І я вважаю, тут питання не політично-технократичне, тут питання професійності. Я думаю, що людина, яка може бути представником політичних кіл, може бути достатньо професійною, а також може бути абсолютно недолугою. Так і навпаки. Технократ, який не має відношення до політики, може бути якісним управлінцем і приймати рішення, брати на себе відповідальність і забезпечувати процес, так і навпаки. Я вважаю, що уряд має бути професійним – раз, адекватним – два, і результативним – три. Ми не можемо говорити про проблеми, ми не можемо обговорювати постійно проблеми, ми маємо створити систему управління країною такою, щоб вона не продукувала проблеми або не реагувала зі сторони в сторону. Не може уряд працювати як пожежна команда. Там щось вибухнуло, ми кидаємося всі туди і починаємо щось робити. Це має бути системна робота, яка дозволить запобігати кризам з одного боку, а з іншого боку формувати спільний погляд на власне майбутнє, презентувати його суспільству і вам, і по великому рахунку разом йти в заданій цілі. Я коли, знову ж повернусь до досвіду роботи в мерії, з самого початку виявив дуже детальну проблему. Насправді, один відділ однієї тієї ж організації не розуміє, що робить наступний, інший відділ. Тобто всі працюють в одній організації, а уявлення про те, що вони мають робити, у всіх різні. Я вважаю, що це теж є ключовою проблемою. Маємо створити спільну команду,
в уряді і в парламенті, яка буде розуміти один одного, яка буде мати спільну ціль, і тоді ми швидше до неї дійдемо. Значить, ви намікаєте теж на те, що командою повинен управляти, мабуть, новий чоловік, у якого є більше опиту в менеджменті, значить, новий прем'єр-міністр. Смотрите, я не хочу ні на що намікати. Я вважаю, що не може бути дискусії про зараз про прем'єр-міністра. Я вважаю, що у нас є діючий прем'єр-міністр. А з тими всіма комплексами питань, які сьогодні є у всіх по відношенню і до уряду, і до прем'єр-міністра. Але з іншого боку, я хотів би підкреслити, що зараз, напевно, м'яч на полі самого прем'єр-міністра. Він має прийняти рішення, оскільки він є представником другої по більшості, по чисельності фракції українського парламенту. І кожен з представників політичних фракцій, які можуть в перспективі утворити більшість, яка більша 226 голосів, має прийняти для себе рішення, що запропонувати, яким чином запропонувати, як вести діалог і все. І після того, я вважаю, що прем'єр-міністром, міністрами мають бути люди професійні, які здатні сказати, ми це зробимо, і взяти і зробити. Це має бути здорова абсолютна амбіція будь-якої нормальної людини. І тоді ми вийдемо з ситуації. Я не вірю в те, от категорично не вірю в те, що все пропало. Ні. Я не вірю в те, що в Україні неможливо зробити позитивних змін. Я вірю в те, що в Україні можливо зробити позитивні зміни. Я вірю в те, що можливо побудувати системи, які не будуть продукувати корупцію. Я вірю в те, що бізнес має і може працювати чесно в нашій державі. Я думаю, що більшість з вас в це вірить. Я вірю в те, що можливо створити правила, яким всі будуть підпорядковані без виключення і обмежень. Я вірю в те, що може бути сформоване якісне виборче законодавство, коли ми можемо обирати особистості, а не партійні списки. Я вірю в те, що ми можемо відродити за 3, 4, 5 років справжню систему судочинства. Завтра ми це не зробимо. І я це теж розумію. Але те, що ми можемо це зробити, в мене немає жодного сумніву. Я вважаю, що ми можемо створити можливості для інвестицій всередину нашої країни. Я вважаю, що ми можемо визначити державні інвестиції настільки ефективно, які будуть створювати і нові інфраструктурні проекти, і будуть відновлювати національну економіку, створювати додаткові робочі місця або утримувати ті, які вже сьогодні є, і людям отримувати нормальну заробітну плату, які вони будуть складати. Я вважаю, що ми можемо побудувати якісну систему охорони здоров'я, який буде і лікар більш-менш задоволений від того, що він робить, і людина буде здоровою. Я вірю в те, що ми можемо побудувати такі правила, при яких люди в аптеках будуть купляти не мел, а ліки. І таких питань є маса. Я вірю в те, що ми можемо це зробити. Кожен присутній тут є тим, який щось створив в своєму житті. Можливо, багато хто говорили навколо, що ні, ви цього не зробите. Але ви це зробили. Тому я не розумію, в чому є відмінність України від інших європейських країн. Наприклад, найближчих наших сусідів, країн Балтії, або Польщі, Чехії, Словаччини. Вони теж пройшли той шлях. Але з моменту набуття своєї незалежності вони почали зразу трансформацію. А у нас, на превеликий жаль, 24 роки створювалась пострадянська гібридна централізована система, яка породила олігархічний клас, яка породила корупцію, яка породила і фактично почала знищувати інституційну спроможність країни, а звідти ми отримували зубожіння людей. Резерви, от єдине, що я вірю сьогодні, що резерви на експерименти вичерпано. В країні резервів немає. Тому усвідомлення цього і є базою для формування нового плану дій. If you have any questions, please feel free. We have a few more minutes of the speaker's time. Microphone. Хоменко Іван, українська інвестиційна компанія, фонд. От у мене питання стосовно багатостраждального безвізового режиму. От дуже багато про це йде мови, і всі прекрасно розуміють, що це оцінка діяльності парламенту західними партнерами і оцінка діяльності
парламенту народом України. Це те, що можна осягнути, те, що можна, ну, те, що громадяни побачать і зможуть відчути на собі одразу. От який план дій парламенту, коли ми врешті-решт зможемо побачити цей безвізовий режим, коли будуть внесені ті поправки, яких не вистачає, ну і так далі. Коли це відбудеться? Дякую. Дякую. Перше, хочу сказати, причина насправді, напевно, полягає не в парламенті, а в підготовці тих рішень, які мали бути ухвалені парламентом. А насправді ми виправляємо помилки і попереднього парламенту, і парламенту, який діє сьогодні. У нас залишилось одне рішення – це зміни до закону про електронне декларування. Насправді, я думаю, що навіть і мої дискусії в Європейському Союзі говорять про те, що закон, який пропонували прийняти українському парламенту, для багатьох європейських країн був би неприйнятним. Але, якщо ви пам'ятаєте, в останній четвер пленарний український парламент безкомпромісно ухвалив три закони, пов'язані з безвізовим режимом, які є створенням інструментів посилення боротьби з корупцією. Я вважаю, що на наступному пленарному тижні у нас є всі підстави ухвалити остаточно зміни до електронного декларування, і це буде виконано на 100% всі зобов'язання, які Україна на себе взяла. З іншого боку, треба утворити це питання до уряду. НАЗК, Національне агентство запобігання корупції. І от тут теж потрібно діяти дуже швидко. Я думаю, і то, і те буде виконано. І ми отримаємо безвізовий режим, рішення про безвізовий режим вже в 2016 році. А про те, що говорять, про те, що все пропало, що режиму безвізового не буде, я в це не вірю. Всі мої зустрічі в Європейському парламенті на найвищому рівні мене запевнили у тому, що безвізовий режим для України буде. Насправді, я можу сказати, що всі рішення потрібно було прийняти ще в 2015 році. Це правда. А можливо, в 2014. І тоді ми б швидше був запущений цей процес. Ну, насправді, вважаю, що зараз ми маємо швидко виконати останню умову, яка залишилась перед українським парламентом. Всі колеги і керівники фракції готові до цього. Any more questions? If so, please raise your hand. If not, I'll ask the last one. Как хорошо, когда нет вопросов к власти. Вы все рассказали хорошо. Я думаю, что это просто аванс. Последний вопрос тогда. Какие приоритеты на следующие пленарные недели? Это безвизовые законы, это реформатирование коалиции, еще что-то? На наступний пленарний тиждень, сьогодні, до речі, в 16.30 я збираю керівників фракцій і груп на нараду, на правду, це українська традиція, керівників фракцій і груп українського парламенту, ми будемо говорити порядок денний, що ми пропонуємо на наступний пленарний тиждень з робочих питань. Це питання безвізу, це питання Державного бюро розслідувань, які нам потрібно ухвалити рішення щодо конкурсного відбору. Ряд інших технічних питань, які ми маємо затвердити. На четвер ми хочемо зробити день фінансів і економіки і фінансів. І два комітети профільних і міністерства готують ці пропозиції. Наскільки він буде якісно насиченим, мені поки що важко сказати, але ми відкриті на це. Ми, до речі, перший день, який у нас був профільний, ми зараз робимо тематичні дні. От економічний день, по-моєму, це був перший день в українському парламенті, 8 чи 15 жовтня 2015 року. Насправді цей підхід додав якості роботи, більше відповідальності, тому що міністерство розуміє, що вони мають насичити, наповнити порядок денний реальними справами. Але я наголошую на тому, що дуже важливо провести ще одну реформу. Реформу потрібно починати з себе. І ми привезли з Європейського парламенту достатньо амбітний план трансформації реформи українського парламенту. Це зміна процедур, це зовсім інший підхід до прозорості, це стале впровадження електронних можливостей і технологій, до речі, те, що ми сьогодні вже робимо, але це треба робити більш стало. Це питання, пов'язані взаємовідносин всередині коаліції, реформування цих взаємовідносин, коаліції, опозиції,
Це створення змішаних робочих тижнів, коли парламент буде вже працювати на постійній основі. Це підвищення дисципліни, це підвищення відвідуваності народних депутатів України. Це зміна можливості прийняття рішень, якісь мають приймати конституційною більшістю, які кваліфікаційною більшістю, а якісь рішення мають бути прийняті більшістю від присутніх. Я думаю, що це такі фундаментальні системні реформи, які є узагальненням кращих європейських практик роботи європейських парламентів, зокрема Європейського парламенту і національних парламентів країн Європейського Союзу, які ми зможемо впровадити. Тому одна із рішень – це постанова Верховної Ради України про затвердження 52 рекомендацій. Сьогодні ми це питання будемо обговорювати з керівниками фракцій і груп, для того, щоб ми не просто напрацювали рішення з реформи, а почали впроваджувати. Інакше, якщо ми не змінимо систему всередині роботи парламенту, дуже важко буде змінювати якість прийняття рішень. І наступна позиція, я вважаю, що треба реформувати уряд. Треба реформувати саму роботу уряду. Я вважаю, що в багатьох питаннях процес керованості є дуже-дуже слабким. Ті, хто працював в уряді, або ті, хто працював на місцях, вони розуміють, про що я говорю. Треба змінювати систему управління урядом. Треба новий закон про Кабінет міністрів України. І в стінах парламенту сьогодні започатковується ця дискусія. Але я наголошую на тому, що маємо починати з парламенту. Показати поки що приклад, яким чином ми можемо зробити ці зміни для підвищення ефективності прийняття рішень. Спасибо большое за очень детальное выступление и ответы. Это, кстати, первый раз, когда у нас конференцию открывает спикер Верховной Рады. У нас уже были и представители правительства, и премьер-министр, и президент. А Верховная Рада у нас еще не была представлена, поэтому спасибо большое. Спасибо. Украина, парламентско-президентская республика.